Кто помнит, мы с вами в предыдущем видео использовали баллончик, бо не загуливали свиноматки, с баллончик с запахом хряка. И вот прошло третий день сегодня, да, Вик? Третий день, сейчас я вам покажу результат, який. И у меня очень хорошее настроение, я в поднятом настроении, я просто в шокированном настроении. Также сейчас покажу, купил я сою, все затарил своего шута. Ну, сейчас покажу, расскажу и пацанам тоже все подскажу. Давайте сейчас начнем с того, что дивимся, как свиноматки себя ведут. Сейчас я беру баллончик в кабинете свиновода. Баллончиком пшикаю. Получается, сегодня третий день. Пшикаю утром и пшикаю на вечер. У меня две проблемных свиноматки. Барашка. Бачите? Не гуляет. Обезьянка покрыта. Дивіться, как проверить, что не гуляет. Бачите? И Маша. Наша Машулька. Як стоїть? Хорошо. Сейчас я им понасыпал, чтобы они сейчас тут кипиш не садили. Значит, дивіться. Перед осеменением я пшикну, ну, чтобы она хорошо. Вика уже петлю, вокруг петли вымила все. Теплой водичкой, ну, чтобы чистенько было. И теперь начинаем. Все. Машулька, Машулечка, петля красна, все хорошо. Проверяем так. Стоїть, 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 родненька, стоїть. Машулька, стоїш ти, да? Стоїш. Сейчас їй треба доїсти, да? Щоб доїла, вона тоді сосредоточиться. Хай доїсть. Так, друзі, перед тим, як вона поїсть. Всього вам самого найкращого, всього самого хорошого. Не падайте духом, не опускайте руки. И все у вас будет хорошо. Ставьте перед собой цель и до неї йдіть. У меня есть цель, яка, до якої я йду. Но я ее же не буду вам рассказывать. Розтіліпаю, потом хер дойду до неї. Так, значит, добрий вечер. Чого я так начал балакать? Соєвий шрот, соєву макуху. Купив 600 кг. У мене воно... Соя вся по бочкам. Ось, бачите, тут ще є. Тут півбочки, тут почти повна бочка. Ось є, а ці пусті. І також у мене тут ще бочка. Ну, бочка тут теж уже пуста. К чому я це веду? Що купив я соєвий шрот. І ціна, я трошки удивився. Ціна на сою, та, грубо говоря, 19 гривень. 19 чем-то. Надо глянуть накладну. Я якби и точно копейки не помню. Короче, или 19, или 19 с копейками. Соевый шрот. Коли така цена була? Цена була, я помню, и 14 чем-то, и 16 чем-то, и 17, помню, саме більше було. А це такой цены я не помню, что 19 чи 19 с копейками. Ну, 19 на 19, а брать надо того, что... Кормим. От корма багато, кормим, і зараз будуть опороси, їм треба маленьким поросятам на стартовий корм. Поэтому, ну, беремо, куди діватися. І от я думаю, що все одно ціни і на чорну макуху теж ціни, вроді би, кажуть, підскочили, тому що до мене приїжджали два парня, брали свиноматку. І вони якраз купляли собі макуху. І я кажу, по чому вони сказали, і там, я точно не пам'ятаю, по чому, ну кажуть, вони сказали, ціна подорожчала. Тобто на всі корма макушні ціна дорожає. А я зараз сюди висиплю, і ми подивимося, яка сюди почти мішок. Та ні, мішок не пів мішка влізе. І глянемо, яка. Ось
Отакий соєвий шрот. Отак. От, дивіться, яка красотища. Ну, грубо говоря, можу казати, що 20 гривень кілограм. Ну, а по чому зараз живий вес у вас по областям, по городам? Бо мене спрашують, Стас, по чому живий вес? Та я і не знаю, по чому живий вес. Це якщо мені хтось скаже, от я там когось побачу, то так можу спитати, по чому живий вес. Він там скаже, та я здавав там по 60, по 70 чи по 80. А так я останнє время якби ні в кого і не взнавав. А я живим весом не здаю. Ну, думаю, ну, наскільки я розумію, зараз живий вес 70-75 гривень. Тому що з такими цінами, я думаю, дешевше живий вес не буде. А взагалі я вам так скажу. А там скажете, правильно я думаю чи неправильно. Зараз я висиплю мішок. А цей сюди. Ось. Отут хорошо видно, який соєвий шрот. Бачите, який? Оце все таке цвітом, должно бути, хто там пользується БМВД, бере вітамінно-білкову мінеральну добавку, оце таким цвітом должно бути БМВД. Якщо воно чуть-чуть темніше, ну, к примеру, це свіжа, а ось, допустимо, не свіжа. Ну, да, темніша, да? Mm-hmm. Ось темніша. То теж це не обозначає, що воно погано, воно просто темніше. Ви бачите? Ну, хоча б отакий цвіт БМВД. А то є БМВД чорний цвіт. Якщо чорний цвіт, то значить основна маса, наповнитель, не соя, а чорна макуха подсолнечника, семечки. Я її називаю чорна макуха, а це називаю соєвий шрот. Ну так, да, різниця є. Якщо навіть я так сюди ось кучку висиплю. Ну така, а буває, ми беремо, буває, оце ж перед цим брали темніше було, тут світліше. Ну це, я так думаю, сам сорт сої впливає на це. Катетер. Дивіться, як треба осіміняти. І ви самі осіміняєте свиноматку, нічого там страшного такого нема. Я утром... Я вже утром управився. Утром я як їм насипав, зайшов в сарай, вона взагалі, я не є, ну, ще їм не насипав, так вона спину прогинає, стоїть чітко, хорошо. А це я їй насипав, зараз вона доїсть, сосредоточиться, я вам потім покажу. Дивіться, катетер. Заганяєте під градусом. Ну, отак. Ось, під градусом. Пленочку убираєте. Ну, я ще так буває покручу. Зараз вона поїсть, сосредоточу. А так, бачите? Зараз ще їй пшикне, вона вже доїла. О. Так. Стоїть. Вона ж думає, що хряк, типу, як давиш зверху.
з'їздив утром, як узнав, що вона стоїть хорошо, що все отлично, загуляла. Поїхав, купив дозу. Дозу взяв, сім'я дозу. Англійська крупна біла, то есть Йоркшир. Все, все, Машулька, остепеняйся. І переворачуємо тюбик вверх ногами. І трошки отак масируємо, типу як бока. І трошки її гладимо. Оце я як пшикну хряком. Обезьяна таке витворяє, це постійно кричить. Ну ось, уже видно, що тюбик почав сплюскуватися. Вона може і тоді, як ми її покривали той раз, 4 місяці назад. Діло в тому, що вона так не стояла. Вона бігала тоді, і якби... Може, я її покрив уже після її загула. І за цього потім 4 місяці я не замічав, як в неї був загул. В неї вони були, але я не замічав. А зараз я почав контролювати. Ось як. Хвостика задерла. Чуть-чуть пускаємо воздух. Трошки пшикнем. А запах є, да? Ось, дивіться, спинку вигнула. І стоїть хорошо. Хвостика задерла. От, друзі, тепер, виходить, я її осімінив, не спішаю іскусственно. Все, сім'я все вийшло. Я балончик, бутилочку викинув. А катетер ще ставив у ній і катетер закрив. І от дивіться, от свиня, яка гуляє, вона дає її покрива, ну, дає її покрить. А от свиня, яка не гуляє, вона в житті не дасть її покрить. Ось, допустимо. Бачите? От її нереально взяти в катетер і покрити. Значить, свинка покрита, це через 20 днів отак повинна вести себе Машка. А ось свинка, яка не покрита, але ще в загул не заходить. Бачите, як я її покрию фізично? Я її катетер навіть не вставлю. Вона витворяє таке, що ого-го. О, бачите, так само київлянка. Хоп, і все, і нічого їй не зробиш. А якщо свинка загулює, вона може там їсти, ходить, там етот, ну вона загулявша. Ми це бачимо по петлі. І бачимо, ну що, все, стоїть, і все хорошо. І тепер після того, як покрили, може бути яка ситуація. Ви бутилочку витягнули, катетер оставили, він в неї вже минут 5, може більше.
І я тепер не можу його витягнути. Вона його, типу, як смоктала, захватила шейка, ну там по-женському, матки чи що, захватила катетер, і його тягнути так нельзя. Я так прокручую, типу, як крутю і чуть-чуть на себе натягую. В різні сторони, туди-туди покрутю. І от не можу витягнути. Не витягується, захвачено. А це ж вона так всмактувала семядозу. Хорошо вона стояла і... А ну, давай, о, все. Оп. Ех, ти ж, петля так. Все. Ще хочеш, вечором. Вечором повтори, Машулечка. Молодець. Не підвела. Молодець, молодець. І... Що хорошо, що якраз оказався, є в наличі Йоркшир. Я думав, ну не буде нічого, думаю, вона ну, стоїть, думаю, дюрком, а спитав, є Йоркшир, і Йоркшир це мені те, що треба. Йоркшир, да, друзі, забув сказати, не забувайте ставити хвостики вверх, вона його зажала, ну не забувайте ставити хвостики. Сьогодні треба ставити хвостик. Ось отак ставте. Вони оце як пшикнеш, трошки, звісно, бісяться. Бісяться, усі бісяться. Оце іменно свиноматки. Оце обезьяна кричить, як запах хряка. Барашка трошки підбісюється. На, барашка, понюхай дозу. Ну, коротше, друзі, що? Осімінили, покрили, все хорошо. Звісно, обезьяна біля них страдає. Вона покрита, і оці запахи з двох сторон, як би реагує, звісно. Ну, все одно я ще вечором сьогодні пшикну етой на ніч, і завтра утром, і так по чуть-чуть. Та хорош уже, обезьяна! По чуть-чуть, і, я думаю, зірветься. Ну, коротше, що? Ото так, по свиноматкам. Так, ну, порозсипав я, коротше, по бочечкам. Получилося з моїми бочечками. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут дві. Шість і сім. Сім бочок. Ну, в мене, грубо кажучи, дві було, значить п'ять бочок. 600 кілограм влізло в 5 бочок. Ітого виходить по 100, по 120 кілограм примерно в одній бочці соєвого шрота. Соєвий шрот стараюсь, щоб був, щоб не закінчувався, бо раніше дотягував, так немає, тоді там та завтра не виходить поїхати, чи гроші не вистачає, кормлю без соєвого шрота. Потім поїхав, потім опять отаке, і якби це все дуже хорошо, але краще, як він є постійно. Що я прийняв, яке рішення? Соєвий шрот підпригнув, ну, грубо говоря, я не уділю, що він буде 20 гривень. Зараз туди-сюди 20 гривень кілограм стоїть. Буду менше, давати менше в корм додавати. Уменшати соєвий вод в раціон. Тобто, ну, к примеру, отдавав я на гровері 15, а буду давати на гровері 10 сої і 10 чорної макухи. Отак. Ітого виходить 20% всього макухи, тільки 10 соєвої, 10 чорної. 10 чорної, там, грубо говоря, 2 кілограма замість соєвого 1 кілограма, ну, тобто 2 проти 1. Ітого виходить, це не той вид, вод буде, якщо на свою перевести, 13%, 12,5, 13, отак десь. Отак. Чого я храню в бочках? Мені удобно. В бочках миші не гризуть, не сиріє, не мокріє, не де нічого. І в мене тут, типу, як двері лежать, і я ще й на двері там кладу то болгарки, то електроди, то там сварки. Ну все, що так кожен день беру, там пользуюсь, щось там десь ділаю. Сюди кину, воно під навісом.
І, коротше, отак. Я потім планую поставити, ну, тут де дві бочки, тільки там, де в мене стол закінчується, ну, де, грубо говоря, стоять вікно від холодильника. От там поставити коптильню. І тут аж у мене і столи є, це ж, ну, звичайна стандартна бойня, де ми робили раніше. І тут держати коптильню, тут коптить, виведу трубу туди за стінку, ну, щоб не тут диміло. І все. Ну, а це я поки використовую, місто пустує, то я бочки тут і використовую. А так у мене, виходить, все буде ось тут. Зараз покажу. Ну, во-первых, всі корма будуть уже в ангарі. У моєму ангарі. І мені не треба буде тягати корма по всім вагонам, по всім павільйонам. Зараз тут покажу. Ось. А у мене тут уже закінчується. Трошки осталось, треба свою дробити. Ну, ось оці доберу, і соя буде бочки, ну, прямо тут, або в мішках, або в бочках буде стояти. Тож в мене тут міста не було, бо теж забито пшениця. А так тепер буде, там поставлю столи, таке, стілаж якийсь, там буде, або в мішках, або бочки будуть отак само, як тут стоять. Ну, навіть в бочках, бо бочок багато. Поставлю тут. Це в мене кормовий цех. Тут я колоцькою, тут я мішаю, тут я... Коротше, кожен день тут щось роблю. Ось чорна макуха, я називаю її чорною. Це вже перебита, дроблена подсонячна макуха. Чорна. А це соєва. Ну, а це пшениця. Пшениця, ось перебита пшениця. Б'ю на сито 3 мм. Ну, опять на 3 мм це ж... Кожна крупорушка, скажімо так, на троєчку б'є по-разному. От, допустимо, у мене оця, ось, що моя маленька, що ставиться на бочки, ось оця. Вона б'є крупніше на тройку, ніж оця моя ось. Ось оця. Ця мельче б'є. Тому, от слово, на яке решето ви дробите, грубо говоря, воно нічого не рішить. Кожна б'є по-разному. Там, от оборотів, от, маховика завісить, ну і так далі. Ну, так.